Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Ну що, сьогодні цьому хлопчику 3 місяці. Каже привіт! Привіт, привіт! У нас щойно була фотосесія. Я робила фотографії на 3 місяці. Дістала карточку, та ще є таке левеня. І левеня не просто так, тому що... Ось дивіться, на футболочці теж левеня. Що ти, сонечко, вже спадки хочеш? Спадки хочеш? Сьогодні підемо до педіатра, зважимось, поміряємо зріст. Дуже цікаво, наскільки Леончик вже виріс. Да, Леончик? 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 Ну давай, посміхнись. Посміхнись, давай свою фірмову посмішку. Ну все-все, зараз треба тобі відпочити. Як повернемось від лікаря, то я заповню цю карточку. Кожен місяць заповнюю його зріст, записую вагу та пишу його досягнення. На 1-2 місяці я вже заповнювала. Так, левеня – це у нас таке з набору, купувала в Сінсеї. Тут звірі сафарі, крокодили, леопарди, зебра начебто там є. Це я побачила такий набір, купила його. Буде, це взагалі гірлянда, от бачите, є стрічка ще. Буде йому на 1 рік, я вже продумую тематику. День народження буде в стилі сафарі. А ще, до речі, є такі самі звірі меншого розміру, і вони йдуть на шпажці і встромляються в капкейки. От. І бачила, що можна зробити тортик з такими самими звірями. Це в мене вже така ідея на перший рочок Леончика. Ну що, були ми вже у лікаря, щойно повернулись додому. За місяць Леончик виріс на 2 сантиметри. Зараз його зріс 62 сантиметри. І набрав 1 кілограм 40 грамів, і загальна його вага 6400. Хлопчина росте, і це вже відчувається, тому що стає важкеньким. В минулі місяці, за кожен місяць, він ріс на 5 сантиметрів, цей раз на 2 сантиметри. Але нічого. Це якраз добре, тому що у нас зараз весь одяг 62-го розміру, тож будемо його далі і носити. У Леончика ще трохи є жовтуха, нам назначили здати аналізи. Аналізи можна здати в лабораторії, яка у нас прямо в будинку, тож я думаю, завтра підемо здамо. Там 4 аналізи, і треба буде проходити деяких профільних лікарів. Я теж вже знайшла поліклініку дитячу, яка в нас тут є на районі. Буду телефонувати і записуватись. На вулиці у нас спека. Після лікаря ми зайшли в кав'ярню, випили лимонад, трошечки посиділи і прийшли додому, бо неможливо знаходитись, на вулиці 34 градуси, і декілька днів буде така жара. Ну і, звісно, повернулась спека і повертаються відключення світла. Сьогодні ввечері мають вимкнути, але подивимось, чи вимкнуть, чи ні, бо будуть вимикати тільки одну чергу. Може нам пощастити, не вимкнуть, а можуть і вимкнуть. Але там, я дивилася за графіком, ми припадемо всього на 2 години і планую на ці 2 години вийти на вулицю. Зараз я вже погодувала Леончика і буду його вкладати спати. Сергій сходив в магазин, купив тортик. Це в нас вже така традиція на кожне його маленьке свято, на свято Леончика, ми купуємо тортик. На 1 місяць я замовляла торт на замовлення, а вже наступні місяці купуємо в магазині. Мабуть, ще замовлю торт на півроку, бо така типу кругла дата буде. Зараз будемо їсти тортик, вже за традицією торт Наполеон.
дуже смачний. Ми вже такий купували минулого разу. Я буду торт з квасом. Сергій собі чай зробив, я не хочу, тому що дуже жарко. І ми з Лончиком поспали так добре. Обідній сон. Я його вкладала спати, клацала телефон і сама заснула. І нарешті виспалась, почуваю себе добре. У нас вже наступний день. Вчора більше нічого не знімали. Після того, як ми поїли тортик, пішли на вулицю. Жарко, спекотно, нічого не хочеться робити. Сил немає, тож не було бажання щось знімати. Зараз ми вже вийшли з Леончиком на вулицю. У нас раночок. Вийшли на ранкову прогулянку. Ми давно вранці не гуляли. От, і так як зараз спекотно, то будемо гуляти зранку та ввечері. А в обід будемо вдома проводити час, будемо спати. Лончик заснув, ми з ним знімали відео для інстаграму. Мокрий весь, бо я його годувала з пляшечки. Мабуть, він розучився їсти з пляшки, що так неохайно все протікало. Але головне, що наївся і спить. Заходила хором, взяла собі піцу, бо я сьогодні нічого не снідала. Ось така піца карбонара. До піци водичку ось таку моршинську з ароматом апельсина та грейпфруту. І ще виноградик купила. Вон там лежить. Кокосі, кокосі. Агу. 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 Давай, побалакай. Ти ж любиш. Ти ж любиш, давай. Агу. Трошки перекусила і все, бо бджоли літають скрізь. Боюсь, щоб до Леончика вони не долетіли. Тому вже буду вдома доїдати піцу. Треба вже пофарбувати волосся. Якщо сьогодні в обід Леон добре засне, і я з ним не засну, то пофарбую. І, до речі, зараз у мене так почало лізти волосся. Я так розумію, це вже після пологів на гормональному рівні, тому що прям сипеться, і це волосся скрізь. І в ліжку, на підлозі, на Леончику навіть є. Да, Леончик? Цей волосся-пад розпочався десь, коли Леону було 2,5 місяці. От. Сподіваюсь, що він скоро пройде, бо це просто неможливо. Коли я була вагітна, то в мене не випадало волосся, а ось вже після пологів почалося. Ще трошечки погуляємо, підемо додому. Будь здоровий! Щоб Леончик денний сон, який довгий, спав вдома. Перед тим, як підемо додому, зайдемо на риночок, хочу купити овочів, бо в магазині Форі нормальних не було. І ще хочу дуже кавуна, бо я в цьому році ще не відкривала сезон, а він вже закінчується, тож треба хоч спробувати. Дивіться, з ким ми зустрілися. Ярослава приїхала з Євузькою. Ми вже випили кави, лимонаду, трошечки гуляємо. Ярослава якраз була у батьків, а вони тут поруч живуть. І я побачила, що вона тут, і запропонувала їй зустрітися. Тож вона по дорозі додому заїхала. Так що гуляємо. Будь здоровий. Все, йдемо вже додому. 15-й повер. Ярославу провели. І тепер будемо вдома відпочивати. Да, Леончик? Леончик, ку-ку, ку-ку. До речі, чули ліфт? Неправильно назвав поверх.
глюк. Купила я кавуна, купила чверть, тому що великий кавун ми не з'їмо, а чверть якраз в самий раз на один раз поїсти. Зараз його покладу в холодильник, щоб трохи охолов. Також домашні помідори взяла, ось такі великі 80 гривень за кілограм, а ось такі маленькі по 50. Так, виноградик я купила в магазині 79 гривень, 80 за кілограм, кавун 45 гривень кілограм. Але там така точка, там завжди дорого. І взяла ще огірки. Огірки зараз по 80 гривень. Приготувала обід, підсмажила картоплю з яйцем, зробила салат з тим величезним помідором, який сьогодні купила. Мені здається, салат саме з таких помідорів найсмачніший. І на десерт порізала кавун, я вже спробувала, дуже солодкий, та вимила виноград. Нам смачного, будемо обідати. Леончик вже спить, тож є час спокійно поїсти. Є такий набірчик у мене, я, мабуть, вже його показувала, щоб зробити відбитки, ніжки та ручки Леончика. Треба вже робити, так? Не затягувати, бо вже і так три місяці. Треба щось тверде, тож взяла медичну карту Леона. І вона буде слугувати підкладкою. Розкриваю. Так. Яку ніжку робимо? Право чи ліву? Право чи ліву? А? Яку? Ліву? А ручку праву? Ну давай. Такс. Хе-хе-хе-хе-хе. Мама все зіпсувала. Ну ладно. Давайте з іншої сторони. Якась ніжка вже велика просто стала, да, Леончик? Скажи, велика ніжка стала. Ну давай. Тихо. Ага, вона вже майже не вміщається. Отак. Так, тихо. Опа. Лапка. Є! Ну майже. Давай ще ручку зробимо. Давай. Ручку праву будемо робити. Давай ручку. Чи треба було у вісні Леончику? Ти можеш її розслабити? Мабуть, нічого у нас не вийде, да? Показую вам, що в ітозі у мене вийшло. Ось такі відбитки. Коли Леончик заснув, то я зробила відбиток долоньки. Як бачите, він не ідеальний, не такий яскравий, тому що майже вся фарба використалась на відбиток стопи. І стопа теж не ідеальна, тому що Леончик не спав, рухав ніжкою і трошечки, бачите, пальчики з'їхали. От. І тут у мене була перша спроба, взагалі без пальчиків вийшло. Але я знайшла на Аліекспрес такі самі набори. Ось, до речі, дивіться, бачите, і тут просвічуються відбитки. Знайшла такі самі набори на Аліекспрес. Я цей набір купувала в Інстаграм за 250 гривень. І
На Аліекспрес вони коштують взагалі дуже дешево. Є навіть по 20-30 гривень за штуку. Але там доставка десь 2 місяці і доставка ще коштує 40 гривень. Я знайшла 2 набори за 135 гривень і доставка буде десь за 2 тижні. Отже, чекаю, коли прийдуть нові наборчики і зроблю вже, сподіваюся, що зроблю чіткі відбитки і оформлю їх в рамочку. Ці я теж залишу і підпишу, якого числа я їх робила. У нас новий день. Леончик грався на килимку і заснув. Це його перший денний сон після ночі. Я ще його одягла одразу на вулицю. Підемо з ним. І одягла такий ромпер сафарі, дивіться. Якраз підходить під килимок. Так, а зараз буде розпаківка. Розпаківочка. Прийшла посилка нам з Польщі. Наші друзі живуть в Польщі і вислали посилку. Прийшла вона через Міст Експрес. Довго йшла, Сергій? Ні. До тижня, да, десь? Так. Так, зараз подивимося, що тут. Важкенька. Надійно запакована. Ще й бумага з похерцями. Телефон. Ого! Для Леончика. Клас! Я зараз все дістану. А для Серьончика є? Так, є все, дивіться. І для тата, і для мами. О, для тата. І для Леони. Так, це я зараз приберу. Клас, дивіться. Тут написано для Леона. Ще для Леона. Для тата щось важке. А, я вже зрозуміла, що це. І для мами. Ура! Так, ну що, розпочнемо з самого великого пакунку. Те, що для Леончика. Може переріжеш краще? Так, нормально. Знімається. О, тут ще листівочка є. Потім почитаємо. Бо там інтимна інформація. Клас! Дивіться. Це плед, я знаю, це Аня сама його зв'язала, бо вона в'яже. Боже, він ще так пахне. Клас. Скоро YouTube буде передавати ще й запахи, тому дізнаємося. Цей плед пізніше. В кольорі в зеленому. Улюблений мій колір. Твій? Мій. І я ж Леончику купую одяг такого кольору. Щось це якась дивна. Дивіться. Від цього зеленого вже в очах. Handbent with love. Клас. Ну, супер, супер, звісно. Обалденно пахне. Дуже круто. Та я навіть тут чую. Так, далі. Для таті, Леон... таті, давай, та ні, а не ще Леончика. Да. Наступний пакунчик. Перерізай. Так, да, тут. Нормально. Тут якась коробочка. Ось така. Ну, для його штучок, мабуть. Прикол, дивіться. Це ж надо таке. Треба поміряти. Ну, та воно само по собі прикольна річ, навіть без міряння. Це дуже клас. Така милота. Типу кеди. Бо не ти кеди, це є. Пінеточки, пінеточки. Це є кеди. Аня теж сама зв'язала. Крутяк. Супер. Так, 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 так. Ладно.
І прикольно так запакували ще, так? Да? Та супер. Так, тепер що? Для тата? Для тата. Те, що ти чекав? Ні, я не знаю, я нічого не чекав. Це несподянка для мене. Ну, я вже відчуваю, що тут. Відріж то, відріж. Що ти любиш ковиряти? Після слова відріж воно саме відкриває. Нова література. Супер! Класно не пити. Тобі люди не дарують алкоголь, а дарують книжки. Дві новеньких книжки. Стівен Фрай, вау. Ну і секрет патіон. Так, ну і для мами. Для мами. Мама не читає, не читає вона, книжка. Щось таке. Щось якийсь смаковик, мабуть. О, клас. Для мами масочки для обличчя. Ось такі. І патчі. Я так розумію, це патчі. Так, це патчі. Клас. Під очі. Супер. Щоб не було втоми під очами. Ла бімба. Клас, супер. Щиро дякуємо за подаруночки, Аня з Юрою. Нам дуже приємно. І Леончику теж. Дякуємо. Леончик кайфує. Він від кайфу взагалі землів. Так, в листівочці написаний склад пледика. Ось етикетка від пряжі. 50% вовна мереноса і 50% бавовна. Написано, як доглядати, прати при температурі 40 градусів, делікатний режим. І пряжа сертифікована. Клас перший, стандарт 100. Ну, тут я не розумію. Підходить для немовлят. І написано, кожна петля зроблена вручну та з любов'ю. Клас, Леончик, все для тебе. Але, блін, маленькі ці, дивіться, ніжка у Леончика вже. Це декоративні речі, це не носить. Аня, тобі доведеться ще в'язати, бо в нашого хлопця лапка така вже величенька, величенька, але такі класні. Ех, доведеться ще народжувати. Зараз викину сміття, цю коробку, і йду здавати аналіз в лабораторію. Добре, що лабораторія прямо в будинку. Мені треба здати аналіз феритину, перевірити рівень заліза, чи піднявся він після пологів. Мені треба було це зробити ще місяць тому, але я дотягнула, тож йду. І потім, після того, як я здам аналізи, візьму Леончика і теж з ним піду здавати аналіз. Я вже здала свою кров, заплатила 406 гривень, у мене там знижка якась була, і оформила онлайн-замовлення на здачу аналізів для Леона. Йому треба буде дві пробірки здавати, капець. Це зараз буде крику, хвилююся. Бобчика ще дали, ось такого смачного. Так, і Леончику зробили, якраз від дві тривоги. Леончик, сонечко ти наше, плакав, хто там плакав, кричав так сильно. О, качоночек. Леончик молодець, мужньо витримав забір крові. Це, до речі, ми здаємо вже другий раз йому аналізи. Перший раз здавали, коли йому було 3 тижні і ось зараз 3 місяці. Я не казала, але у Леончика є жовтяниця і вона в нього
почала проявлятися не в пологовому, а вже після, коли нас виписали додому, коли я почала його годувати грудним молоком, і в нього жовтяниця грудного молока. Якщо ви не знали, то є таке поняття, можете почитати в інтернеті. І якраз вона почала проявлятися після того, як я його відлучила від суміші і почала годувати саме молочком грудним. Коли ми здавали аналізи в 3 місяці, то показник був високий, але не критичний. І рекомендації від лікаря були, навіть від 2 лікарів, тому що я на цю тему спілкувалася з 3 лікарями. Один із них порекомендував лягти під лампу оцю, а 2 лікарі просто порекомендували часте прикладання до грудей, і просто потрібен час, щоб вона пройшла. Стосовно 2-й варіант, ми її обрали, тому що я не хотіла їхати у лікарню, шукати цю лампу. От, і жовтяниця вже пішла на спад, я вже навіть бачу це по леону, в нього вже не така жовта шкіра, не такі вже жовті оченята, і також ще були жовті ясна, жовтуваті, і теж вони йдуть на спад, тобто вже все налагоджується. Отже, здали ми аналізи, вже і отримали результати. Я відправила лікарю результати аналізів, і вона написала, що все добре, просто далі спостерігаємо за дитинкою. Вже позаписувала Леончика до деяких профільних лікарів, і з наступного тижня почнемо їх проходити. Якийсь такий блог вийшов про Леона, але це велика частина мого життя, тому такі відео будуть у мене на каналі. Також це пам'ять про нього, і я думаю, що йому буде цікаво в дорослому віці подивитися на себе, який він був маленький. Отже, буду я завершувати відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!